У Києві розпочалась вакцинація від COVID-19. Напередодні в столицю надійшло майже 43 тисячі доз препарату. Першими щеплення отримали медики. Як усе було, бачив Кирило Воронко. Вакцинування розпочали з медиків мобільних бригад для імунізації та Олександрівської лікарні. За перші півтори години щеплення отримали 30 осіб. Одним із перших став завідувач відділення реанімації та інтенсивної терапії для інфекційних хворих Олексій Куценко. Особисто переді мною не ставилось питання вакцинуватися чи не вакцинуватися. Я вирішив самостійно, що вакцинація необхідна. І вважаю, що необхідна для того, щоб збити цей шквал ковідної інфекції, необхідна масова вакцинація населення України. На жаль, люди з недовірою відносяться, упереджено відносяться до вакцинації. Я відчуваю себе абсолютно нормально. Втім, не всі медики погодились робити щеплення. Якщо чесно, то мені трошки стидно, тому що із цього відділення мого, де 24 співробітника, тільки двоє погодились на вакцинацію. Це я і ще одна медсестра. За добу мають імунізувати до сотні людей, насамперед медпрацівників, які надають допомогу ковідним хворим. Другі на черзі – соцпрацівники, люди старші за 85 років та решта медперсоналу. Київ готувався до цього, було створено 15 мобільних бригад, які будуть вакцинувати на базах лікувально-профілактичних закладів і інтернатних закладів. Зараз ми, наступний буде крок, і ми відпрацьовуємо вже списки людей похилого віку старше 85 років. Сьогодні плануємо до 100 осіб провакцинувати. Питань щодо зберігання, порушення немає, застережень. Все, ми говоримо, що є етапи визначені, на це виділено вакцина, ми розпочали, а далі буде інформація, будемо говорити. Наразі медики мобільних бригад продовжують навчання з імунізації від COVID-19. Уже підготовлено 120 тимчасових пунктів вакцинації в закладах охорони здоров'я. І ще стільки ж додаткових на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги міста. Кирило Воронко, новини телеканалу «Інтер».